Піротехніки перевіряють 12 кладовищ Чернігівщини у громадах, де під час окупації розміщувалися російські війська. Розпочали перевірку з сіл Киселівка, Вознесенське і Березанка. Про це Суспільному повідомив піротехнік Станіслав Паляниця. Перевірка кожного триває від години. По більшій мірі зараз знаходимо це уламки вибухонебезпечних предметів. Рік тому, коли російські окупаційні війська залишили Чернігівську область, небезпечні предмети вилучали під час кожної перевірки цвинтарів, розповідає Станіслав Паляниця. Знаходили гранати, гранатомети і міни. Цвинтарі обстежують повторно напередодні комунальних днів. Були випадки, коли люди приносили на кладовище вибухонебезпечні предмети після того, як знайшли їх в іншому місці. Піротехніки закликають не практикувати цього, а одразу викликати спеціалістів на місце, де був знайдений предмет. Останнього разу було, напевно, десь місяць тому. Люди принесли, положили із місць дислокації росіян, принесли на кладовищі, положили постріл гранатометний.